на законодавчому рівні заборонити торгівлю вугіллям з Росії. І ось вчора, на 21-й день нашої акції, до нас підійшли хлопці спортивної статури і почали розповідати, що їм перестали платити зарплату. На нашу думку, це була спланована провокація, тому що за інформацією, яку ми сьогодні отримали, о 9-й ранку від директора центральної збагачувальної фабрики пана Перерви було написано звернення в поліцію про блокування вагонів. Хоча до 9-ї ранку, навіть після 9-ї ранку, ніяких блокувальних дій з нашої сторони не було. Ще з вечора, 20-го числа, працівники поліції знали про можливі такі, про можливий силовий варіант, і тому вони ночували, повторюсь, ночували на складах ВВ оці всі 9 автобусів спецпризначенців, які вчора нас розганяли. Жодних дій по блокуванню ми не робили. Коли почали під'їжджати, коли почав під'їжджати тягач, жодних вказівок від працівників поліції чи від працівників залізниці про те, що вони будуть чіпляти, що ми їм заважаємо, не надходило. Тому жодних незаконних дій ми не вчиняли. Коли приїхало 9 автобусів спецназу, ми стояли не на колії, ми стояли поблизу колії. І коли ми, активісти, почали співати гімн України, нас просто почали відтісняти, а потім і дубасити. Як можна підняти руку на жінку, як можна підняти руку на дитину? Замість того, щоб елементарно піти на діалог, поспілкуватися, дійти якогось консенсусу, просто взяли і почали місити. Коли ми вчора спілкувалися з начальником головного управління Нацполіції Львівської області паном Віконським, він сказав, що він команди не давав. Але хоча він збоку стояв і давав вказівки. Коли ми його перестріли в Червонограді біля відділу поліції, коли наших хлопців визволяли, він, коли на запитання, чому відбувся силовий розгін, він сказав, так склалась ситуація. Зрозуміло, що ми будемо вимагати від всіх рівнів влади розібратися в цій ситуації, щоб винні понесли покарання. В свою чергу ми продовжуємо акцію блокування, висловлюю слова вдячності усім небайдужим, хто з нами 21 день стояв і підтримував нас, і особливо всім соснівчанам та небайдужим громадянам України, які вчора вийшли. І саме ви, не атовці, а саме ви, тому що нас в першу чергу відтіснили, саме ви стали на колію і не дали, не дозволили проїхати цим вагоном з російським вугіллям на центральну збагачувальну фабрику. Шановне товариство, після вчорашніх подій я впевнений, що ми разом з вами досягнемо успіху, досягнемо перемоги і доб'ємося на законодавчому рівні, щоб жоден вагон з російським вугіллям не потрапив на терени України. Дякую всім. Слава Україні! І сьогодні сесія Соснівської міської ради, яка зібралася позачергово, звернулася до президента України Зеленського, голови Верховної Ради України Розумкова, прем'єр-міністра України Гончарука, генерального прокурора України Рябошапки, міністра внутрішніх справ України Авакова, директора Державного бюро розслідувань Труби, голови Львівської обласної державної адміністрації Маркіяна Мальського, до голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, щодо силового розгону мирного протесту ветеранів АТО ООС та мешканців міста Соснівки 21 вересня 2019 року. Ми, депутати Соснівської міської ради Львівської області, обурені фактом силового розгону акції мирного протесту ветеранів АТО ООС та мешканців 12-тисячного шахтарського міста Соснівки Львівської області стосовно блокування ними перевезень на підприємство регіону вугілля російського походження. Враховуючи вище наведене та соціальну напругу, яка спричинена неправомірними діями працівників підрозділів ТОР ГУ НП у Львівській області та КОРТ ГУ НП у Київській області 21 вересня 2019 року на залізничній колії станції Соснівка, вимагаємо притягнути до відповідальності
за перевищення службових повноважень працівників підрозділів ТОР ГУ НП у Львівській області та КОРД ГУ НП у Київській області. Звільнити з займаної посади начальника Національної поліції у Львівській області Василя Віконського та засудити протидії щодо громадян України, а саме мешканців міста Соснівки та учасників АТО ООС, які відстоюють енергетичну безпеку України в цілому та виступають за забезпечення нормального функціонування шахт України. Друге. Припинити будь-які провадження стосовно затриманих осіб та переслідування їх у майбутньому. Забезпечити безпеку та охорону учасникам АТО ООС та мешканцям міста Соснівки Львівської області. Переконані, що дії працівників правоохоронних органів стосовно затриманих учасників мирної акції є протизаконними та такими, що порушують Конституцію України та її закони. Застерігаємо, що будь-яка поява на території міста Соснівки осіб у спецодязі без розпізнавальних знаків та шевронів нами, депутатами Соснівської міської ради та мешканцями міста Соснівки, будуть розцінюватись як провокації. Звернення прийнято на позачерговій сесії 22.09.19 року. Хочу зазначити, що це звернення сьогодні взято за основу Червоноградською міською радою та Сокальською районною радою для допомоги у подальших діях щодо беззаконня, яке вчора творилося. Зараз я хочу запросити до слова помічника народного депутата Юрія Камельчука. Прошу, пане. Доброго дня, Соснівчан. Помічник-консультант народного депутата Камельчука Юрія Олександровича, доведу Валерій.